Сегодня на прогулке в лесу. Такой пейзаж. Со мной радиоприемник. Об'єднані громади. Мріє про успіх і виклики сьогодення, коли відповідальність береш на себе. Як вони будуть розвиватися, це залежить від кожного голови, якого обирає громада. 104,3 радіо вирушає у громади, аби поширити ваш досвід. Мелодия. Мелодія FM. 102,5. Стокмака. Реалізація дій щосереди. Радіо та радіокультура. Де-то тут було авторадіо, а де воно, хто його знає.